книжечка вся действенная, персонажи все могут передвигаться. Дарина Злодарьова показує книгу «Колобок», яку зробила власноруч. Діти можуть розвивати фантазію, тобто не обов'язково, щоб це був стандартний колобок, а він може взагалі втекти від лисиці та повернутися додому, до бабусі та дідуся. Або вони можуть із звірями гуляти кожною стежинкою, городами. Першу іграшку Дарина зробила для своєї півторарічної доньки. Всі діти обожнюють дрібні речі. Звісно, їх ніхто ніколи не дає. Я вирішила зробити їй іграшку. Там, де буде маленький бісер, але дуже міцно прикріплений. Тобто вона собі сідає і спокійно ними маніпулює. Це розвиває дрібну моторику, йде запам'ятовування кольорів, фігур, адже я намагаюся використовувати різні форми бісеру чи гудзики у вигляді тварин. Пуговиці в формі звірей. Всі вироби Дарини з фетру. Спочатку вона вигадує героїв книг та деталі для іграшок, робить замальовки та трафарети. Мене питали, чим я це все склеюю. Я клей не використовую взагалі, шию виключно руками. Єдині великі проміжки я прошиваю машинкою. Робота достатньо клопітна, потребує багато уваги, бо деталі всі дуже дрібні. Дарина розповідає, в планах робити цікаві іграшки та книги для хлопчиків. Це може бути шосе з автомобілями, це може бути автомийка. Ідей багато. Обов'язково спробую. Мені самі це цікаво. Тому що кожну свою роботу я переживаю. Це як для художника намалювати картину. Тобто ти сидиш і живеш цією роботою. Живеш цією роботою. Тетяна Мандель, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.